Підтверджено чи ні коронавірус у Мукачівці – головне питання брифінгу, адже у Мукачівській ЦРЛ жінці зробили тест і отримали позитивний результат. Тому її доправили до обласної інфекційної лікарні, де наразі і перебуває в задовільному стані. У хворої повторно забрані аналізи і відправлені на референс-лабораторію для або підтвердження, або виключення цього діагнозу. Хочу сказати, що ми їй зробили ще й швидкий тест, він, звичайно, від'ємний. Ну, але це не стопроцентна діагностика, так що ми обов'язково відправили. Клінічні заходи в осередку розслідування випадку не чекає лабораторного підтвердження. Воно розпочинається з моменту постановки діагнозу, з моменту або ізоляції хворого, або після відповідного повідомлення медичного працівника. Чи буде тест зараз позитивний, чи буде тест зараз негативний, заходи відповідні протиепідемічні наразі тривають. Виникає питання, чому два тести показали протилежні результати, якому з них вірити. Одинакові тести. Якщо вони тестовані і є на них документи у обласній інфекційній лікарні, то особливо я говорю за ті, які ми сьогодні отримали, то вони практично всі ідентичні і вони, тобто, мають сертифікат якості і ними можна користуватися. А ті, що попередньо привезли, я ці по районах не бачив і не можу нічого сказати. До слова, журналістам М-студіо в жодному медзакладі краю, в тому числі у Мукачеві, де анонсували наявність тестів, сертифікати не показали, окрім обласної інфекційної лікарні. Жінка з підозрою на коронавірус, чоловік якої повернувся з Італії, не дотримувалась самоізоляції. Врешті вона не єдина така на Закарпатті. Щодня з-за кордону прибувають люди в середньому по 1000-1500 за добу. Це на первинній ланці сімейні лікарі контролюють дотримання самоізоляції тими громадянами, які повернулися із-за кордону. Не медики вже тепер, а правоохоронні органи мають розбиратися, що які до неї мають чи не мають санкції прийматися. Там є три види штрафів. Тобто є попередження, потім штраф. Поліція слідкує за цим питанням, потім дільничні лікарі. І від вчорашнього дня ми підключили сільських голів. Чому? Тому що вони знають чітко, ті люди, які заїжджають на територію Закарпаття. По кожному із них прикордонники зобов'язували їх підписувати лист про самоізоляцію, де вони вказували свою і прізвище, ім'я, по батько, і мобільний телефон, і свого партнера окремо, щоб і знали, і встановлював місце самоізоляції. Тому ми чітко розуміємо, де ці люди знаходяться. Є випадки, де порушення, створюються протоколи і подаються в суд. Аби уникнути підняття цін на продукти харчування, звернулись до антимонопольного комітету для врегулювання питання. Підняли також проблему фейкової інформації, адже прикриваючись проблемою медичних закладів, у засобах протидії коронавірусу активісти ініціюють збір коштів. Проте чимало серед них і шахраїв. До прикладу, в соцмережах громадська організація оголосила про збір коштів для обласної інфекційної лікарні, нібито на прохання лікарів. Я не знаю, які там волонтери що збирають. Ми, по-перше, ніякі об'яви не давали, щоб нам допомагали. Хто хоче допомагати, наприклад, бізнесмени там і інші люди спокійно приходять і кажуть, що ми вам закупимо. Ми їм даємо, наприклад, перелік, що нам треба. Ми ні від якої допомоги не відказуємося, тільки щоб ця допомога надходила прозоро. У нас в обласній клінічній інфекційній лікарні складена комісія з 5 чоловік, яка оприходує це все і розхід. Якщо і показуємо розхід, куди це йде. В СБУ є окремі люди, які координують цю діяльність і слідкують за цією інформацією. Фінансова підтримка медзакладам краю справді потрібна. На позачерговій сесії Закарпатської обласної ради виділили кошти з обласного бюджету, також розраховують на надходження з державного. Чимало представників бізнесу краю також виявили бажання допомогти. Значить, одна програма – це програма наша по допомозі по правоохоронним органам, по ОМВСу, по всім іншим структурам. Це 18 мільйонів. І 135 мільйонів – це медична програма, яка передбачає покращення умов і технічних, і всіх інших для комунальних закладів охорони здоров'я області. З завтрашнього дня буде бюджетна і медична комісія розглядати
конкретну пропозицію, і в разі погодження, вже, напевно, з завтрашнього дня ми будемо анонсувати, що через систему ProZorro почнуться закупівлі. Всього 187 – це станом на сьогоднішній день. 153 – це обласний бюджет, 11 мільйонів 800 – це міський бюджет. Так само є різні ОТГ, які прийняли рішення на своїх сесіях, і районні бюджети так само. На першому місці – це засоби індивідуального захисту, на другому місці – апарати ШВР, і на третьому місці це кисневі концентратори і передвижні рентген-апарати. Оце, що нам саме необхідне, і в першу чергу ми будемо закупляти для тих лікарень, для яких це потрібно, які будуть в першу чергу приймати на себе велику кількість хворих. Наразі триває підготовка інфекційних лікарень та відділень до прийняття хворих. Почали готувати бригади в кожному медичному закладі краю.